Ви слухаєте громадське радіо. При мікрофоні Андрій Куликов. Моя співрозмовниця, професорка університету у провінції Онтаріо. Він називається Західний університет. Онтаріо – це провінція Канади. Вона ж авторка громадського радіо, докторка історик і Марта Дичок. А пані Марта увійшла до списку персональних санкцій, які Росія час від часу накладає на канадських громадянок і громадян. Наскільки це для вас сподівано, а наскільки неочікувано, і що, і в якій компанії ви опинилися? Дякую за запитання. Я була дуже приємно здивована, тому що коли потрапляється в такий список Російської Федерації, що це є людина non-grata, тобто ми вас не хочемо, це вважається як честь. І я потрапила в цей список в п'ятницю, то було 23-го. І мені вислала повідомлення голова Конгресу українців Канади. Вітаю тебе, що ти також нарешті потрапила в цей список. І почали різні інші вітати мене. Голова комітету українців Конгресу українців Канади Петро Штурин, який вже давно є на тому списку. Біскуп Борис Гудяк з Америки також написав мені, тому що на тому списку є цього разу, це вже, я не могла знайти котрий, але це вже далеко не перший список. Перший список, перший раз, що це було, то було ще в 2022 році, недовго після цього повномасштабного вторгнення і, чи ескалації. І Канада запровадила санкції проти деяких російських громадянин, а вони у відповідь проти канадських. І так воно йде одній, другій. І останній раз, що Канада запровадила особисті санкції, тому що є проти фірм, є проти організацій, а також є проти особистих людей. Це була реакція на смерть Навального. То це було десь кілька тижнів тому, що Канада впровадила нові санкції, там новий список був. А тепер Росія взяла і відповіла. І мені було так приємно, що мене на той список включили, але я подивилася, хто там ще був. Тому що на цьому списку 56 людей. І всі перші... українки і українці? Ні. Це ви, громадяни... ви сказали, вас вітали там українці. Я просто згадала тих, що мої друзі, ага, що мене вітали. Але на списку то є 56 людей. І каже, що це є відповідь на недавно впроваджені санкції Канадою. І це є проти тих, що підтримують пронацистський режим в Києві. І тим людям забороняється в'їзд до Російської Федерації. І це є люди, які активно, активно працюють в науковій громаді, про бандерівських структурах. І praise Hitler and his accomplices, тобто вихваляють Гітлера і його таких колаборантів. І ОУН, УПА, дивізія Галичина, також підприємці, фірми, які постачають зброю в Україну, і активні учасники русофобської кампанії, проти яку розгортає уряд Канади. І перший на цьому найновішому списку це є єпископ Брайан, це є єпископ нашої єпархії в Торонті. Друге на списку це є поточнення, це греко-католицький єпископ, так? Так, перепрошую, так. Греко-католицької церкви. Тоді є Тамара Болотенко, депутат директор французької школи в Торонті. Заступниця директора. Перепрошую. Тоді є Лоренс Гуцуляк, то є митрополит католицької епархії в Вінібезі, тоді я. А тоді там ідуть різні, там є президент Yukon Association, там є президент асоціації вишивальників, там є професор, директор школи міжнародних відносин Норман Паттерсон, це в Отаві, Алан Рок, бувший міністр юстиції Канади,
Френк Сисен, професор Альбертського університету. Ну і я не буду всіх зачитувати, але що це є, як я казав, це вже не перший список. На першому списку були більш політичні діячі, а тепер вже розширили на інших також. А це означає, що всіх політиків і політикинь вони вже повносили в списки, чи ще хтось залишився? І, до речі, а скільки серед канадських політиків є тих, хто прихильний до Росії? На останнє питання, мені тяжко відповісти, але я то не зустрічається в публічному просторі. Тобто політиків я не чула. В наукових колах це відносно часто з'являється. Що є навіть одна професорка в Імперському університеті, я зараз згадаю її прізвище, вона навіть поїхала до Росії, там виступала на Валдай-клубі, і всі ці російські пропагандистські наративи повторяли, що це про фашистський режим київський і так далі. В наукових колах це є, в політичних колах я цього не чула. Пані Марто, в російському обґрунтуванні також йдеться про пробандерівські структури. А наскільки ми можемо зараз говорити про те, що українки і українці в Канаді поділені за оцим бандерівсько-мельниківським колишнім розділом? Він досі є чи нема? А він існує. Він нікуди не пропав. Але якщо подивитися на українську громаду, чи в Канаді, чи в Америці, чи в будь-якій країні, вона є велика і різноманітна. І є частина громади, де люди, які цікавляться політикою. І вони тоді включаються в ці структури. Чи то є, ще, я не знаю, чи ще існують гетьманці. Колись існували ще і гетьманці. Після Другої світової війни виїхали політичні організації, бандерівські і мельниківські організації відновилися. А крім того, є релігійні організації, є молодіжні організації, є спортивні організації, є наукові організації. Наприклад, я є головою тепер наукового товариства Шевченка, і то вказується на тому списку, що професор університету Western і голова наукового товариства Шевченка. So, є люди, які далі активно беруть участь в різних бандерівських чи мельниківських організаціях. Але на те, що я бачу, то є мала частина громади, яка активно цікавиться політикою. То є як відповісти. Пані Марто, нагадаю, наша співрозмовниця, президентка наукового товариства імені Шевченка в Канаді і професорка Західного університету в провінції Онтаріо Марта Дичок. А також росіяни звинувачують тих, кого вони вносять до списків, на яких поширюються персональні санкції, у русофобії. Як ви думаєте, що вони під цим мають на увазі і наскільки можна припустити, що бодай дехто із цих людей справді є русофобом? Ну, русофоби існують та як русофіли, це також треба признати. Але тут питання то, що ви запитали, що то значить бути русофобом. Якщо я активно критикую російську політику, чи це значить, що я є русофоб, чи це значить, що я є добрий політичний аналітик? Тобто, я не критикую, що російська культура є до нічого. Є багато чудової російської культури. Але Росія тепер проводить геноцидну війну проти України. І я це засуджую постійно. Я думаю, що якщо говорити категоріям русофоби чи фоби якісь інші, це є оцінка, яка є неточна, несправедлива і незаслужена. Я знаю, що окрім вашої наукової діяльності, ви є жаданою експерткою для канадських засобів масової комунікації. Наскільки росіяни реагують на це? Не тільки з вашого досвіду, а й з досвіду інших людей, яких ви знаєте. От я зріс в Радянському Союзі, де була така традиція, якась газета в Британії, або США, або Канаді, ну рідше. Щось таке напише про Радянський Союз, і тут ТАСС уповноважений заявити. Себто на публікації вільної преси йдуть спростування офіційного державного органу. Наскільки ця традиція у росіян, за вашим відчуттям і досвідом, зберігається?
Тяжко відповісти, оскільки я не дуже слідкую за офіційними російськими джерелами. Але що я можу сказати, є, що я слідкую за засобами масової комунікації англомовними в першу чергу. І до великої міри всі засуджують війну. Бувають статті, де говорять, наприклад, що треба сідати за стіл переговорів. Але то не заперечує критики війни. Я не зустрічаю в західній комунікаційній системі людей, які підтримують російську війну. В наукових колах так. За вашим особистим відчуттям, у тому, що ви опинилися у російському цьому заборонному списку, більше відіграла роль ваша наукова діяльність і викладацька, чи те, що вас цитує канадська і не тільки канадська преса? Мені тяжко сказати, тому що я не знаю, хто створив оці списки. І я як подивилася на той список, там є просто різноманітні люди. То треба питатися в них. Бо я вважаю, що я маю виступати в публічному просторі, чи це є в наукових, чи медійних колах, чи будь-де, щоб інформувати людей про це, що відбувається. А наскільки там в Кремлі сидять і дивляться, що Марта Дичок робить, я була приємно здивована, що хтось десь подумав, а, треба їй дати на список. Бо як я починала, це вважається як badge of honor, я не знаю, як українською Знак мовою, то є пошани. честь, Знак то є пошани. знак пошани, що і кожен, що потрапляє на такий список, то є ця традиція, що вітаємо один одного, що вже і ти є також на цьому списку. То є, я не знаю, чи Україна таке практикує, але Канада, на мою думку, замало цього робить, тому що цей список, на який я потрапила, там 56 людей, прізвищ. А те, що Канада, то було 10. І причому там Навальний загинув, там була якась причина. А ми, Канада нічого такого не зробила, ані я нічого особисто нового. Просто далі ці інтерв'ю, моє викладання і таке, але я не знаю. Ще два запитання. Це трохи більше про вашу зараз викладацьку діяльність. От викладання, та що ви зараз викладаєте, які спеціальні курси, можливо, які могли привернути якраз увагу росіян для того, щоб внести вас у заборонний список? Може і то, бо я викладаю курс, який називається «Російська війна проти України». І це є курс на моєму університеті Західного Онтаріо, і в мене є 1000 студентів. І я не знаю, чи є якийсь інший курс. В Канаді точно немає стільки студентів, але мої колеги професійні з Англії, з Америки пишуть, як то так, що там так багато студентів. В мене є враження, що я маю найбільший курс, і це є точно на цю тему про російську війну проти України, воно так і називається. Я думаю, можливо, то привернуло увагу, бо там є студенти з цілого університету, з різних факультетів. Цей курс політології, але я його так зорганізувала, що будь-які студенти можуть записуватися, то там є і студенти інженерії, і студенти математики, і студенти біології, і студенти класичних наук, і музики. Просто різні студенти там є в мене записані. Я стараюся їм якомога більше інформації подавати. І минулого тижня, до речі, прийшла одна студентка до моїх канцелярних годин, бо вони можуть приходити, питатися уточнення чи там пояснення. І минулого тижня була тема про міжнародний злочин Росії. І, очевидно, там я говорила про викрадення дітей. Вона прийшла і каже: я не знала, я є студентка з Китаю, я вчуся в Канаді. І наша преса пише, що Росія рятує дітей з України від тих фашистів і від війни. Вони їм дають притулок і вони їм допомагають. Я тепер зрозуміла, що це зовсім не так. І мені стало приємно, що інформація доходить до широкого кола студентів.
Це людина з Китаю була, так? Походження. Ну і думав останнє, але передостаннє запитання. Як зараз змінюється у Канаді обговорення російсько-української війни? Наскільки от ми чуємо про Канаду не так багато, але з Європи ми постійно чуємо твердження про так звану втому від України. Чесно кажучи, більше втомлюємось від того, що чуємо про втому від України. Що у Канаді? Багато менше уваги до України. І це я зауважую і в медійному просторі, і в розмовах. Що раніше мене всі питалися, що там в Україні, як там. А тепер цього вже набагато менше. Я тоді їм розказую, не чекаю, щоб вони мене питалися, але що помітно менше зацікавлення є. І на мою думку, це і закономірно. Просто не можна постійно одне і то саме з такою інтенсивністю, то просто і неможливо втримувати таку увагу. Але знову в медійному просторі України з'являється регулярно. На жаль, останніх кілька днів щодня через ці жахливі обстріли. І я мушу звернути увагу, що досить добре подається інформація. Бо часом вона подається по-різному, але що майже завжди перша новина є про ці теракти в Росії, а тоді друге кажуть, але не зважаючи на те, що там в них теракти, Росія продовжує обстрілювати Україну і так далі. Уваги менше, але вона існує ще. Ну і останнє запитання – це що уже відомо про ту погрозу вибуху у церкві Святого Миколая? Там я не маю відповіді, бо я не бачила більше нічого. Ну тоді розкажіть, де і як це відбувалося? Окей, то було в церкві Святого Миколая, католицька церква Святого Миколая в Торонті. Вчора в неділю було, як завжди, відправа. І я співаю в хорі. І де вже під кінець відправи один парафіян йде до хору і каже, поліція каже, прошу вийти з церкви, тому що є загроза, що бомбу хтось приніс, поставив в пивниці. А ми співаємо, наша диригентка диригує. Я кажу, люд, добре, йдемо, виходимо. І помаленьку люди повиходили. Я як вийшла на вулицю, то побачила, там було 5 чи 6 поліційних машин з цими. І я питалася, що і вони кажуть, мене багато інформації нема, просто що хтось подзвонив на поліцію, що в церкві є бомба, і ми мусимо вичистити будинок. І просто всі мусили вийти. Але воно за 2 години все скінчилося, і відправа в 12-й годині вже була. Не знати, хто то зробив. Я тут просто почитала, що дехто на деяких машинах були поломані українські прапори. І що торонтонська поліція розслідує, є такий відділ Hate Crimes Unit, то як поможуть мені перекласти Hate Crimes Unit? Злочини на ґрунті ненависті. Це є відділ спеціальний, який досліджує такі злочини на ґрунті ненависті, і вони розглядають, що там було і як там було. Але було трошки страшно, якщо чесно. Так, я цілком це можу зрозуміти. Ну і для тих, хто не дуже знає українські діалектизми, нагадаю, що пивниця, де мала стояти бомба, це підвал. Так, дякую. Ми так кажемо пивниця, але то є там підвал. Ну так, так. Дуже-дуже дякую. Пива там під церквою нема, щоб ви не думали. Там є кава і ну, так отож. Ви слухаєте Громадське радіо. Це була розмова із Мартою Дичок, професоркою Західного університету в канадській провінції Онтаріо і авторкою Громадського радіо.